Гостомель з його аеропортом Антонов став однією з перших і основних цілей російських військ під час широкомасштабного наступу Російської Федерації на Україну. Він мав забезпечити їм плацдарм для швидкого переміщення військ і техніки, а повне захоплення стратегічних шляхів – ворота до Києва. Масоване застосування авіації, можливо, залишиться найскладнішою в історії російських військ операцією. На штурм Гостомеля були відправлені російські елітні десантники на 35 гелікоптерах, штурмовик Су-25 і бомбардувальник Су-24. І вони отримали по зубах від українських захисників. За селище міського типу йшли жорстокі бої не один день. І доки новини доходили до загалу, ситуація на місті встигала кардинально змінюватися. Ворога було вибито, а Київ захищено. «35 гелікоптерів противника заходили, це з напрямку водохранилища на нас. Ми прийняли бій з ними, і також результатом цього бою був вдало посаджений К-52 «Алігатор». В зв'язку з боями був пошкоджений ангар з «Мрією», також праворуч ви бачите пошкоджений ангар з «Русланом». Ліворуч цієї злітної смуги, там бойовий гелікоптер теж знайшов свій притулок, був вдало посаджений нашими бійцями Мі-24, це теж бойовий гелікоптер. Якщо бачите, багато уламків на злітній смузі, це уламки від бойових вертольотів Російської Федерації. Мене підняли по тривозі. Я прибув до частини, до нас прилетіла крилата ракета, яка вдарила в плац. І з того моменту у нас почалася вже, ми екіпірувались і видвинулись на аеропорт, щоб перевірити пости. Визначили діяльність цих постів, що буде в случаї тих чи інших сценаріїв. І після цього вже повернулись до частини і десь о 10:30 почали заходити перші гелікоптери. Під час боїв за Гостомельський аеропорт був пошкоджений ангар з найбільшим у світі літаком, єдиним довершеним у своєму роді Ан-225 «Мрія». Також від російських некерованих авіаційних ракет постраждав Ан-124 «Руслан», який знаходився в сусідньому ангарі. Ще 5 літаків пошкодили. Основу ротно-тактичної групи гвардійців складали воїни-строковики, молоді, але професійно підготовлені, в найкращих традиціях Гостомельської бригади. Вогнем зенітних установок та переносних зенітно-ракетних комплексів гвардійці підбили 6 російських гелікоптерів. Наші зенітчики, строковики мої, побачивши ворожий гелікоптер, відкрили по ньому вогонь і десь через секунд 10-15 його збили. Ну і потім вже заходили основні сили К-52, два літака Су-24, Су-25, які прикривали безпосередньо гелікоптери. Вони заходили, наносили вдари і уходили за горизонт. І вже гелікоптери К-52 розчищали безпосередньо плацдарм для висадки десанту. Тобто Мі-8 заходили вже, щоб висаджувати десант. Вони висаджувалися, їхня задача була захопити плацдарм аеропорту, щоб потім підтягнути основні сили. Це Іли-76, які повинні були сісти сюди і висадити основну силу. Це порядка, я думаю, однієї бригади, а може навіть більше. Це з тяжкою технікою і вже з силами та засобами, щоб продовжувати наступ безпосередньо на столицю. Вступили в бій, знищивши орієнтовно 6 гелікоптерів, тобто 3 безповоротні і 3, які там плюс-мінус сіли, одне в полі сів, тому що він не мог вже продовжувати бій, був підбитий. І теж ще 2 гелікоптери, які теж змушені були сісти, тому що вони вже не могли здійснювати бій. Оборону ми тримали до того моменту, коли вже в нас закінчились ПЗРК. Командир частини, щоб були найменші втрати, дав розпорядження відступати, наказ відступати з частини, виводити людей для того, щоб були найменші втрати.
Окрім Нацгвардії, в обороні литовища брали участь підрозділи інших військових формувань та спеціальних служб України. Гвардійці разом із підрозділами Збройних сил України застосовували артилерію по скупченню живої сили противника, що десантувалася з уцілілих гелікоптерів. Також вони завдали масованого артилерійського удару по злітно-посадковій смузі аеропорту. Зайшла 95-та бригада, наші десантники зайшли зі своїми гелікоптерами, нурсами розбили їхню техніку, також живу силу. Стримували пару днів, потім теж прийшлось відступити, зайшли кадирівці сюди, знімали свої тіктоки і вечором їх утилізував наш ССО. Гастомель – це така була естафета, яка переходила із рук в руки на протязі десь 10 днів. Потім вже, коли зайшли масовані колони, вони, ну, Гастомель став під окупацією. Це один із гелікоптерів, які брали участь у нападі 24 лютого безпосередньо на аеропорт, а також на нашу бригаду. Ну, як бачите, він був збитий нашими протиповітряними засобами. Ну і бачите, що трошки утилізувався разом з екіпажем. Скоріше за все, тут такі температури були, що, ну, самі бачите, поплавило все, залишились тільки наймасивніші металеві конструкції. Це невмирущий, славнозвісний К-52 «Алігатор», який приймав участь у захваті також Гостомельського аеропорту, а також нашої частини. Так сталося, що невмиручий, суперміцний, аналогів в мірі нет, був збитий іглою. Як показала практика, їхня броня не захистила їхніх льотчиків, а також їхній славнозвісний гелікоптер. Я так розумію, що тут температури були більш 1000 градусів і він вигорів вщент. Три гелікоптери, перепрошую, Мі-8 з десантом, два К-52 і один Мі-24. Приземлили його наші бійці. Сили оборони Гостомельського аеропорту значно уповільнили наступ Російської Федерації, збивши в перші дві години бою 6 гелікоптерів. Також вони не дали можливості посадити окупантам військово-транспортні літаки Іл-76 з важкою технікою та особовим складом, пошкодивши злітно-посадкову смугу вогнем з артилерії. Захист Гостомельського литовища в перші дні російського вторгнення в Україну став ключовим епізодом оборони Києва. Українські захисники стримали ворожий натиск. Тим самим задум противника щодо швидкого захоплення столиці України був зірваний. Перші години бою за аеропорт в Гостомелі вирішили хід успішної оборони Києва.